ребята, когда проводили эксгумацию, плита лежала вот примерно на этом месте по диагонали к оградке. То есть было понятно, присыпано грунтом, то есть становится понятно, что, скорее всего, ее просто куда-то не дотащили, потому что, ну, она лежала не ровно, не прямо, не перпендикулярно забору. Она лежала вот, ну, вот как будто, знаете, шли-шли-шли, люди выронили ее и присыпали, чтобы потом вернуться, но, к сожалению, не вернулись. Вага чавунної плити – 100 кілограмів. Поряд з місцем, де знайшли чавунну плиту, розташована і могила, до якої вона відноситься. Дізнались ми і хто похований в цій могилі. Ми подивилися на цей пам'ятник, дійсно сфотографували, виклали в фейсбук-сторінку, що була знайдена така плита, і активізувалися краєзнавці-любителі. От, наприклад, форум «Скамейка» одразу знайшов свою стару статтю, в якій розповідалося про цю могилу, хто тут похований. Але вони розказали про цю ситуацію, про цю могилу з загиблими на есмінці «Безпокойний» у берегів Румунії. Ще одна краєзнавець знайшла з літератури з прізвищами цих, прізвища цих людей і їх місце народження. І що саме цікаве, якщо мені не зараджує пам'ять, там взагалі не було миколаївців. І чому так сталося, що людей, які загинули біля берегів Румунії, не лежали в миколаївських госпіталях, не родом з Миколаєва, були поховані на миколаївському кладовищі? Це дійсно дуже цікаве питання. Тут поховані 4 кочегари, які загинули під час вибуху на есмінці «Безпокійний» 27 серпня 1916 року. Стан плити оцінили музейники та спеціалісти з металу. Плита чавунна рівномірно вкрита товстим шаром атмосферної ґрунтової корозії. Епітафія забруднена чорноземом, читається, але має суттєві корозійні ураження. А на зворотній стороні є вкраплення каміння, ракушняка і вопняно-піщаної суміші. У зв'язку з цим можу прогнозувати подальше поступове збільшення корозійного шару за рахунок зменшення металевої основи. З часом в атмосферних умовах це приведе до повної втрати тексту епітафії, а пізніше і самої плити. Я смотрю цю доску. Ее, в принципе, можно сделать, но здесь, опять же, разные мнения. Я дивився цю дошку. Її, в принципі, можна зробити. Але тут знову ж різні думки. З одного боку, ми можемо зробити, замінити її на полімер, зробити копію з полімеру. Але де гарантія, що її не розіб'ють? А з іншого боку, хотіла, щоб речі стояли справжні. Тоді ж доведеться все кладовище зняти і віддати в музей. Реставрацію дошки вирішили доручити краєзнавчому музею. А от повертати плиту на місце чи залишати в експозиції, думки учасників наради розділились. Залишити її в музеї безпечно, але ж могила є. Но сам принцип того, що ми можемо это снять с могилы для того, чтобы оно было в экспозиции, будь то частный, будь то государственный или какой, для меня, честно говоря, это тоже не очень является таким приемлемым. Сам принцип, що ми щось можемо зняти з могили для того, щоб це було в експозиції, хай приватні, хай державні чи будь-які інші, для мене, чесно кажучи, не є прийнятним варіантом. Тому свою точку зору я безумовно, я дуже хотів, щоб директор КП, на жаль, він пішов, сказав: "Так, я можу забезпечити безпеку. Так, на кладовищі буде красиво". Це взагалі така мрія перетворення кладовища на справжній некрополь. А ви розписуватись у власній неспроможності ми не можемо. Ну і розписуватися в повній немощності теж, безусловно, ми не можемо. Вирішили після реставрації плиту повернути на могилу. Поки триватиме реставрація, інженери шукатимуть способи закріпити її антивандально. Олена Міщенко, Олександр Пан, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.